Благодать вам та мир від нашого Господа Ісуса Христа. Дорогі друзі, Тургенєв назвав свій відомий роман «Батьки та діти». І письменник змалював стосунки між батьками та дітьми, і між дітьми і дітьми в своєму поколінні, таким чином, що ми можемо навіть задуматися, чи справді діти і батьки завжди є благословенням одне для одних. Чи що батькам і дітям треба робити для того, щоб бути благословенням, а не тягарем, чи не дай Бог прокляттям. Тому нам, як людям, які вірять Богу, варто звернутися до Божого Слова, наше сьогоднішнє новозаповітне послання, Ефесян 6 розділ з 1 вірша. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велось тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божим. Брати та сестри, що може зацікавити в цих віршах нас як грішників? Що може зацікавити в цьому слові не нову людину, а старого Адама чи стару Єву? Боюсь, можна виділити цілі три групи думок, які стосуються неправильного розуміння цих чотирьох віршів. Можливо, не три, а більше, але я, слава Богу, бачу тільки три. Отже, перша думка. Я добре виконую заповідь «Шануй батька та матір». Наприклад, хтось із молодих може подумати із гордістю, що я вперше за пару тижнів допоміг батькам прибрати в хаті. А хтось із старших може думати так. Я ось була гарною дочкою своїх батьків, не те, що мої діти чи онуки. Або ще по-іншому. Я виховала своїх дітей краще, ніж мої сусіди чи свати. Бог такого самозвеличання не приймає, і якщо ми так думаємо, то треба покаятися. Друга неправильна думка, другий неправильний шлях розуміння цього слова. Мене треба шанувати. Це погляд батьків із вірша 2, або мені треба догаджати, а не дратувати, тобто не читати моралі. Погляд дітей від 4 вірш. Але Бог не приймає такого світогляду, в центрі якого не він, а я. Бог не приймає світогляду панування над своїм ближнім. Істинне християнське ставлення – це упокорення перед Богом та служіння ближньому. Як показав і наш Господь, омивши ноги своїм учням. І закликав наслідувати його приклад. І нарешті наша третя помилка, яка розвиває дві попередні, це коли ми фіксуємо увагу не на Бозі і ближньому, а на своєму процвітанні та на своєму довголітті. Щоб добре велось тобі і щоб ти був на землі довголітній. Це із третього вірша. Що ж, бажання жити довго та щасливо притаманне будь-якій психічно здоровій людині, а заповідь «Шануй батька і матір» відома в будь-якій культурі. Майже всі нехристияни, включно із язичниками до нецивілізованих, мають в своїх серцях цю Божу заповідь «Шануй свого батька та матір». Але що відрізняє християнські погляди від поглядів нехристиян? Звернімося до 1 і 4 віршів. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Зауважимо деякі вирази. У Господі це справедливе і напоминанні й остереження Боже. Святий Павло говорить про Господа. Про його справедливість або праведність, яка включає праведний справедливий суд, і тому у нас має бути Божий страх перед Господом, як перед суддею. У нас, у таких людей, які є дуже недосконалими грішниками. Досконалими, може, часто грішниками, але недосконалими, як Бог хоче нас бачити. Але сучасне світське суспільство намагається викреслити Бога із життя, переконуючи себе, що може здолати соціальні, економічні, військові та національні протиріччя тільки власними силами. Сучасна людина, ніби трьохрічний малюк, каже «я сам», допомога Бога йому не потрібна,
І також сучасний світ думає, що тільки власними силами люди здатні здолати проблеми у стосунках між батьками та дітьми. Ми ще й досі пожинаємо, як інші жителі колишніх радянських республік, плоди безбожності ХХ століття, а сучасна процвітаюча Європа нині активно зрікається свого християнського минулого. Здається, не все гаразд навіть в найбільш християнській країні, можливо, сучасні в Сполучених Штатах Америки. Але практично всім, зокрема і тим, хто байдужий до Христа, і тим, хто відверто ненавидить Христа, хочеться мати рівень життя, як у Західній Європі чи в Північній Америці. Хочеться, щоб були належні умови для виховання дітей та гарні пенсії, щоб люди не рахували копійки на харчі, одяг та взуття. Хочеться, щоб медицина була доступна та високотехнологічна, і відповідно дитяча смертність якнайменшою, а пенсіонери жили якомога довше і якісніше. І за останні роки, як ми знаємо, за десятиліття у гонці за західними лідерами помітних успіхів досяг напівкомуністичний Китай. Хоча християнство там і досі утискається. Не так, щоб уже відверто переслідується, але все ж таки утискається. Тим більше шокуючими стали слова колишнього генерального секретаря Компартії Китаю, років 10 тому це прозвучало, 12. Він сказав так: «Мрію, щоб у майбутньому Китай став християнським». Здивований журналіст питав, чому? І лідер Компартії, колишній лідер, пояснив: «Ми доручили групі експертів віднайти секрет успіху західного суспільства та відставання Китаю. Вчені працювали 20 років, тобто це почалось десь. І спочатку дослідники думали, що вся справа у потужності західних збройних сил. Потім подумали, що справа у демократичному устрої. Наступний висновок був – ринкова економіка. Але нарешті ми зрозуміли, що центром західної культури, цивілізації є християнство. Решта – похідне. Всі успіхи Заходу зобов'язані християнству. І тому Китаю варто стати християнською державою». Ну, принаймні, чесно сказав, так? Виглядає, що цей комуніст не має страху Божого, не думає про вічне життя на небесах, йому байдуже до жертви Христа, але він зацікавлений в тому, щоб йому та його дітям добре велося, як написано в нашому слові. Він також зацікавлений бути на землі довголітнім та процвітаючим. І при цьому ще хоче жорстко контролювати християнські церкви, які, за його ідеєю, мають стати благословенням для цієї величезної країни. Звісно, що Богом маніпулювати у грішника не виходить. Написано, що Бог осміяним, посоромленим бути не може. Але також ми знаємо, що які б мотиви не були у нас, коли ми приходимо до церкви, вперше, можливо, то все одно останнє слово за Богом. І він справді працює із нами, і працює своїм словом. Він змінює нас, приводячи до покаяння. Бог обертає колишніх своїх ворогів, що не хотіли з ним мати нічого спільного, у своїх дітей. Багато із нас пройшли цей шлях. До речі, я нещодавно чув історію про китайську дівчину, яку батьки направили навчатися до Сполучених Штатів, щоб їй там, за нашим словом, добре велося, але при цьому вони заборонили їй ставати християнкою. Згодом ця дочка батьків не послухалася і прийняла хрещення в лютеранській церкві. І це один із тих небагатьох випадків, коли справді не варто слухати батьків. Тобто виняток. Бо написано, Бога повинна слухатися більше, ніж людей. Пам'ятаємо і ми це Слово Боже із дій святих апостолів. Бога повинна слухатися більше, ніж людей. І розуміємо, що в сьогоднішніх 4 віршах послання до Ефесян найголовнішим є напоминання і остереження Боже, справедливість та те, що батьки від Господа. І діти також від Господа. І тепер, коли наша увага пильно прикута до Господа і Його Слова, подумаємо, який із наказів, із заповіді, яка дана Ісусом, є найбільш важливим чи найбільш важливою.
Очевидно, це той наказ, який ми кличемо великий. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Господь хоче, щоб ми навчали і приводили до хрещення і малих, і дорослих. Христос воліє, щоб ми несли Євангелія до українців, росіян, німців, американців, євреїв, греків. Але наскільки ми успішні буваємо у євангелізації? Чи не розчаровують нас наші невдачі? От той рекламний щит із запрошенням до нашої церкви, який бачать щороку багато тисяч людей, кілька людей на рік заходить саме, пізнавши, що тут є церква. Або інша ситуація. Треба роздати десь близько тисячі примірників християнської літератури, і тоді може одна, дві, максимум три людини зайде, прочитавши адресу на цьому часописі. В зв'язку з цим мені пригадалося, як на Галичині в 1920-х роках виникла наша церква. Але спочатку я пропоную повернутися не в 1925-й, коли відбулося перше лютеранське богослужіння у Станіславові, але у 1891-й, тобто ще на 34 роки назад. Молодий пастир Теодор Цеклер прибув із Німеччини до Станіславова, нині це Івано-Франківськ. Він горів нести Євангелія численним галицьким євреям, які трималися юдейства і, відповідно, не знали Ісуса як Спасителя. Холодного ранку січневого 1891 року Цеклера на вокзалі, звісно, не зустрічали невіруючі євреї. І справді, чому ми маємо очікувати, що невіруючі зайдуть в церкву по об'яві, чи з радістю будуть брати і читати християнську літературу, а потім ще шукати адресу, де та церква? Біблія показує, що невіруючі є ворогом Божим, а ворог завжди намагається триматися подалі від того, чого боїться. Отже, Цеклера невіруючі не зустрічали, але зустріли віруючі, кілька німців-лютеран. Зустрічали вони його не з квітами, а у них була нагальна потреба. В той час, коли єдиний лютеранський пастор на всю цю велику округу за 100 кілометрів лежав в своїй хаті, прикутий тяжкою хворобою до ліжка, тут, в Станіславові, десь в передмісті, лежала небіжчиця, бідна вдова, і її нікому було поховати. Отже, Цеклер провів поховальну службу і спитав, а що буде з цими маленькими заплаканими сиротами? І тоді йому відповіли провідники громади. Прийдеться здати їх до католицького сиротинця. Отже, ми бачимо, що бідною була не тільки вдова, але й лютеранська громада. Добре, що принаймні інша християнська спільнота утримувала сиротинець у цьому місті. Але молодий пастир розумів, що ці сироти стануть католиками, і певно вони не будуть настільки добре знати Писання, не будуть так покладатися на Христа і на милість Божу, якщо б вони були виховані у євангельській церкві. І відповідно в них не буде того миру в душі, який мають євангельські лютеранські віруючі. Звісно, якщо вони справді євангельські лютеранські віруючі, а не такими називаються тільки. Ну, після цього молодий пастор почав роботу в Станіславові, але побачив, що місцеве юдейство залишається байдужим до доброї новини про Ісуса. А місцеві німці-лютерани, які довгий час були позбавлені пастирської опіки, з радістю вивчали Писання, запрошували пастиря хрестити немовлят і навчати катехізису школярів. Також Теодор побачив, що тут було багато сиріт. І тоді пастор направив всю свою енергію, цю от місіонерську, на створення притулку для німецьких сиріт. Як тільки сиротинець було засновано, стало очевидним, що і горе, і сирітство не питає національності. До Цеклера та його молодої дружини стали приводити, а дуже часто приносити, сиріт поляків, сиріт євреїв, сиріт українців, а деяких підкидачів просто неможливо було з'ясувати, якої вони національності. Пастор не відмовляв нікому, хоча знаходити кошти на утримання сиріт було дуже важко. Подружжя Цеклерів почало з себе, посаг дружини Теодора пішов на цей сиротинець. Пройшло більше 20 років. Цеклер із молодого пастиря став досвідченим.
Сприяльністю Святого Духа він розбудував місцеву громаду, розширив сиротинець, видав кілька книг, став лідером німецької спільноти всієї Галичини, української цієї східної, включно із Львовом, Тернополем, і причому лідером і лютеранської, і католицької частини німецької діаспори. І завдяки своїй праці із сиротами він також мав великий авторитет у багатонаціональній Галичині початку ХХ століття. І ось одного вечора вікна церкви, школи та сиротинця полетіло важке каміння. Було розбито майже 500 шибок. І це було справді Боже чудо, що ніхто не постраждав. Чому вікна полетіло каміння? Того дня почалася Перша світова війна, і націоналістично налаштована польська молодь вирішила вдарити по німецьким фортецям. Найбільш придатним для штурму виглядали кірха та сиротинець. Подібні випадки, напади тих, хто виглядає молодцями проти овець, зазвичай мають своїх провідників, лідерів, натхненників. І в даному випадку одним із організаторів цих місцевих, як ми кажемо тепер, маргіналів, був саме цілковито ополячений і покатоличений син тієї бідної німецької вдови, яку Цеклер поховав у перший день, коли приїхав до Станіславова. Виглядає дивним. Але досвід показує, що часто людина, яка була позбавлена батьківського захисту та материнської ласки, людина, яка відчуває, що її зрадили, чи батьки, чи її власний нарід, така людина не здатна любити. Доволі часто така людина здатна тільки на ненависть. І ця ненависть часто обертається проти рідних та батьківщини. Пам'ятаємо про загони турецької армії, які були найбільш ревними мусульманськими фанатиками і найлютіше знущалися із українців, болгар та сербів. Яничари. Але яничар, зазвичай, виховували із маленьких хлопчиків, які турки забирали в полон під час нападів на ті ж самі українські, болгарські, сербські та інші східно- та південнослав'янські села та містечки. І якщо ми повернемося до Станіславова 1914 року, початку взагалі століття, то побачимо, що певно в тому католицькому притулку, де росли ті німці-сироти, у центрі проповіді не був Христос розп'ятий і його милостивий Отець Небесний, який усиновлює нас в своєму єдинородному сині. Пригадується жарт. Один австралієць питає іншого. Чому в Джона забинтована голова? Відповідь. Він просто викинув свій старий бумеранг, бо купив новий. Принцип бумеранга добре відомий. Якщо ми чинимо зло, воно до нас повертається. Дитина, яку покинули, повернеться для того, щоб кинути камінь в наше вікно. Часто від батьків чуєш нарікання про невдячність дітей. Перед тим, як нарікати, варто задуматися над нашими помилками у вихованні. Пам'ятаємо, якщо ми не виховували дітей в Божому слові, чи виховуємо їх формально, то світ буде виховувати на свій лад. Якщо ми нехтуємо своїм покликом бути батьками у Господі, як сьогодні написано, ми насправді байдужі до дітей, і ця байдужість повернеться до нас. Цей бумеранг або розіб'є нам голову, або розіб'є наше серце. Можливо, це не буде великий камінь, кинутий у голову, або ніж, який встромлять в наші груди, хоча теж буває. Але частіше просто стається інфаркт, інсульт чи якась інша хвороба. Це може статися через розпач від байдужості наших дітей до нас. Бо свого часу ми були байдужими до них і думали, що для виховання дитини достатньо її тільки годувати, одягати та дати належну світську освіту. Але якщо, друзі, дорогі брати і сестри, ви привели своїх дітей до Христа, до вас також повернеться сам Христос. Повернеться бумеранг Слова Божого. Якщо над людиною з розбитою головою буде кружити круг, чорний ворон, то до того, хто виховав дітей у Христі, із Христом, прилетить інший птах, голуб, Святий Дух, Утішитель. І він загоїть наші рани, тяжку хвилину. І він покріпить наші духовні сили в час розпачу. Інколи нам треба втіхи.
Бо наші найкращі бажання, наприклад, євангелізації, не приносять швидких плодів. Мене колись 3 роки навчали педагогіці. Як грішник я запам'ятав небагато, але одне в пам'ять врізалося. Те, що педагогічна праця має віддаленість результатів. Інколи те, що заклали вчителі в школі, чи в якомусь іншому освітньому закладі, чи в церкві, пастирі, може проявитися в дітях чи в дорослих тільки через 5, 10, а то і більше років, через десятиліття. І вчитель часто не бачить віддалених результатів своєї праці. Але є той, хто бачить все. І наш Господь, і його ангели особливо радіють успіхам саме євангелізації, спасінню хоча б одного грішника. Але часом милостивий Бог дає нагоду порадіти успіхам проповіді Євангелія і зараз. Пам'ятаємо Теодора Цеклера, до якого в церкву не прийшов, здається, жоден юдей, не навернувся до християнства. І замість служіння євреям він став служити тільки німецьким лютеранам і заснував сиротинець. Але через 35 років після його приїзду до Станіславова і через 10 років після того, як були побиті всі вікна в церкві, сиротинці і школі, Цеклер був здивований, бо до нього прийшли 2 українських священники, які сказали, що хочуть служити лютеранськими пастирями. Причина була китайська, скажімо так, із сьогоднішнього прикладу. Ці 2 чоловіки вірили, що тільки через проповідь Євангелія українці розквітнуть і займуть місце поруч із такими народами, як німці, шведи, датчани чи норвежці. Здається, ці чоловіки пізніше відійшли від лютеранства. Але прийшли інші, церква зростала, бо тут проповідувався не успіх цього життя тимчасовий, але живий Христос, який вчора, сьогодні і навіки один і той же самий люблячий і милостивий Господь. Бо звучало Слово Боже, чисте Слово Боже, яке творило спасаючу віру, бо віра від слухання. І дарована Святим Духом віра тримається простягнутої руки Ісуса. Він правдивий Бог і правдива людина. Він законодавець і виконавець закону. Він був покірним сином Марії та земного батька Йосипа. Про це каже Лука. І був їм слухняний. А 12-річний Ісус був слухняним сином Небесного Отця. Тому й пояснив Марії і Йосипі у храмі тоді, повинно мені бути в тому, що належить моєму Отцеві. Він був справді досконалим сином Небесного Отця. Отже, на відміну від нас, не заслуговував на смерть. Бо смерть є заплатою за гріх, якого не знав Ісус. Але заради нас Христос пішов на смерть на хресті, щоб спокутувати всі наші гріхи. Він упокорив себе до смерті хресної, як каже Павло до Филип'ян. Бо він був слухняний волі Отця, який хоче спасіння усіх грішників. І на хресті, проливаючи кров за весь світ, він не забув своєї матері, попросивши святого Івана опікуватися нею. «Оце мати твоя», – показав Івану. Євангелісти багато говорять нам про страждання та смерть Ісуса. А нам тоді навіть важко уявити страждання і горе Його матері. Також євангелісти прекрасно описують воскресіння Господа. І хоча вони не говорять про радість Богородиці, ми можемо її уявити. Історія Української лютеранської церкви також говорить про її знищення більшовиками наприкінці 30-х та в 40-х роках. Але також подальша історія показує воскресіння цієї церкви у 1990-х. Бумеранг Святого Духа повернувся. Слово проповідується всім народам, що мешкають тут чи відвідують Україну. І, звісно, ми бачимо плоди, результати цієї проповіді сьогодні і тут. І ми знаємо, що Господь нас покликав із різних народів, різного віку, різної статі, різних соціальних прошарків, різного походження, з різних частин колишнього Радянського Союзу. І також Слово Боже говорить нам, щоб ми робили учнями всіх, навчаючи та хрестячи, чинячи їх громадянами Царства Божого.
І у нас є прекрасні знаряддя для цього. Найголовніше – це слово і таїнство, хрещення і Господня вечеря. І також є прекрасні нагоди привести дітей до Бога через заняття катехізису, молодіжні форуми чи літню біблійну школу. І пам'ятаємо, дорогі друзі, що якщо стосунки батьків та дітей часом є проблемою для світу, то коли ми приходимо до Христа самі і приводимо до Нього наших дітей, тоді ми, батьки та діти, стаємо одне для одного благословенням. І Господь, який вірний своїм обітницям, каже про благословення і в цьому житті. Шануй свого батька та матір – це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Та жив вічно, продовжимо ми, на небесах. І щоб ваші діти, ваші онуки також поділяли вічність із Господом та нами. Амінь. Нехай же мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь.